Господь з вами. І з духом твоїм. Читання Святої Євангелія від Луки. Слава тобі, Господи. Того часу пастухи, поспішивши, прийшли і знайшли Марію та Йосифа і немовля, яке лежало в яслах. Побачивши ж, розповіли про те, що було сповіщено їм про це немовля. І всі, хто чув, дивувалися тому, що розповідали їм пастухи. А Марія зберігала всі ці слова, складаючи в своїм серці. Пастухи ж повернулися, славлячи і хвалячи Бога за все те, що чули і бачили, як було сказано їм. А як минуло 8 днів, коли належало обрізати його, дали йому ім'я Ісус, наречене ангелом ще перед тим, як зачався він в утробі. Слово Господнє! Слава! Христос народився. Дорогі, так як я вже казав на початку, в перший день нашого року ми вшановуємо Пресвяту Діву Марію, оскільки, триваючи в цьому різдвяному періоді, ми є свідомі, що вона принесла на землю той найдорожчий скарб. Вона народила Божого Сина Ісуса Христа. І не дивуємося, да, що ось на межі Нового року не Христос, який є, як ми говоримо під час Пасхи, Альфою і Омегою, початком і кінцем усього, але його мати Марія сьогодні є темою наших розважань, темою нашого вшанування, бо через неї шануємо Бога, темою наших міркувань. В своїх одвічних планах, щоб ми були уважні в цьому часі Адвенту, в часі приготування, Бог вирішив, щоб не тільки, як би так сказати, тлінне життя, але і надприродне наше життя, воно мало материнський характер. Щоб ми не тільки в нашому земному житті мали матір, але також мали матір і у небі. Тому від віків вибрав Марію на матір свого сина. Марія була потрібна, щоб Христос став одним із нас, став людиною, щоб міг мати нашу людську природу. Без неї Христос би не народився і не мав би тих людських рис, не мав би тіла, не мав би крові. І Марія, якщо ми були уважні, вона віддається таке цілковите розпорядження Богові, почавши від моменту благовіщення аж по хрест на Кальварії. Вона супроводжувала Ісуса Христа від моменту Його народження аж до моменту, коли був розіп'ятий на хресті для нашого життя, для нашого спасіння, для нашої вічності. І всією істотою вона, можна так сказати, співпрацювала в справі спасіння грішного людства. Її покликання є таке, її материнське завдання є таке, аж по сьогоднішній день, щоб вона нас супроводжувала, щоб вона нам допомагала у єдності з Богом.
Завжди всі молитви, котрі ми відмовляємо до Пресвятої Діви Марії, ми через її руки заносимо до Бога. Бог захотів, щоб Марія була не тільки матір'ю сина, але також і нашою матір'ю. І надав їй цей благородний, можна сказати, титул матері всіх людей, коли помирав на хресті. Пригадаємо, правда, собі цю ситуацію, коли він до Марії скеровує слова: «Жінко, ось твій син», бо стояв учень його Йоанн, а потім промовив до учня: «Ось твоя мати». І від тієї хвилини ми можемо сказати, що маємо могутню матір, яка невтомно заступається за нас перед Господом Богом. Знаєте, можна це все парафразувати і сказати дуже просто. Якщо Марія є матір'ю Бога, так? Отже, може все отримати. Але якщо ж Марія є нашою матір'ю, то звідси слідує, що може нам все випросити. Можливо, це якийсь такий, знаєте, єврейський підхід. Але він віддзеркалює, правда, правду. Наскільки от ми з вами, коли молимося в місяці жовтні, вшановуючи в особливий спосіб Пресвяту Діву Марію, або в місяці травні, наскільки через її заступництво отримуємо багато благодатей. Розарій називають наймогутнішою зброєю в людських руках. Подивімося, до чого вся ця сьогоднішня урочистість нас скеровує. Сьогодні церква, сьогодні наша віра, вона знаходиться в великій небезпеці. Людям дуже часто загрожує невірство, відторгнення Бога, погорда Його заповідями. Так, можливо, для католиків велике є, я завжди про це говорю, велике випробування, тому що перший день Нового року і є обов'язкова урочистість, де потрібно йти до церкви, правда? Це треба вміти контролювати ввечері свій час, щоб з тверезістю розуму зранку бути, правда, на службі. Я маю надію, правда, що більшість прийде увечері, тому що було святкування цього Нового року, зараз посплять, зараз прийдуть, правда, до тями і будуть на службі. Але це певне випробування нашої віри, наскільки мені в моєму житті залежить на Богові, наскільки я їм не гордую, наскільки я хочу залишитися вірний Його заповідям. Важкі хвилини, дорогі, сьогодні переживає подружжя, переживає сім'я, які розпадаються з приводу багатьох надуживань. Ми з вами про це також в минулому році розважали. Тому довірмося для Матері Божої, довіряючи, що наша мати все чує і тих, хто просить, рятуватиме. Віддаймося в цьому новому році, який розпочинається під опіку нашої Небесної Матері, щоб так, як вона була присутня в житті Ісуса Христа, так також була присутньою в нашому щоденному житті. Оскільки завжди прагне людину скерувати до добра, до Бога, до єдності з Богом. Вона завжди споглядає на нас, як на своїх дітей, споглядає з любов'ю і засмучується з приводу наших невдач, наших проблем, і радіє разом з нами з наших перемог і з нашої радості. Так як кожна мати тішиться за свою дитину і сумує разом з дитиною. Пресвята Діва Марія була з нами в минулому році, який вже є, можна сказати, такою перегорнутою сторінкою в нашому житті. Вже цей рік не повернеться, але буде також з нами в цьому новому році, який сьогодні ми з вами, дорогі, розпочинаємо. Який це буде рік? Це залежить сьогодні від наших щоденних виборів, від того, наскільки ми будемо прагнути з тим Богом бути у єдності. Пригадаємо собі, яких речей доконала в нашому житті Пресвята Діва Марія, що зробила невпинно для церкви, для кожного з нас.
Довірмося Пресвятій Діві Марії в цей перший день Нового року. Довірмо себе самих. Довірмо все, що для нас є найдорожче. І церква ставить перед наші очі сьогодні Пресвяту Діву Марію, яка є нашою матір'ю, знаючи, наскільки кожен з нас тієї Небесної Матері потребує. Нехай цей рік, от згадалося мені, вчора отець Олександр казав, що всі ми, правда, шукаємо рецептів, щоб наше життя покращилось. І ми радимо, правда, в багатьох речах, що треба те, треба те, а можливо, чогось треба позбутися. Щоб все те погане, що було в цьому році, воно залишилось, в минулому році, щоб воно там і залишилось. Щоб ми в дійсності ставали кращими. І вчора, коли він говорив проповідь, мені пригадалося, він є, скажімо, великим шанувальником такого святого, як Томаса Мора. Ви всі вже про це чули. Натомість я є великим шанувальником святого Августина, якого ви також знаєте. І колись святий Августин дуже такими своїми радами і роздумами дуже гарно дає, можливо, таку вказівку, що довірмо своє минуле Божому милосердю. Своє сьогодення довірмо Божій любові. А своє майбутнє довірмо Божому провидінню. І це є те, наскільки людина буде в цілому справжньою дитиною Божою. Наскільки Бог для неї буде не тільки час від часу, але буде центром її життя. Ваша присутність тут – це свідоцтво того, наскільки ви прагнете бути у єдності з Богом. Не відпочинки, не, скажімо, святкування, але Бог є центром нашого життя. Так, потрібен і відпочинок, потрібне і святкування, але ми вправі з вами вибирати, що є найважливіше. Ми вправі керувати своїм життям. Бог дав нам вільну волю. Але той щоденний наш вибір, він свідчить про те, що в моєму житті є найголовніше. Я бажаю, щоб ви не тратили Бога з-перед своїх очей. Щоб разом з Пресвятою Дівою Марією, котра провадить завжди до свого Сина, провадить завжди до єдності з Богом, ми були тими улюбленими Божими дітьми. Щоб ми вміли все з любов'ю приймати, що Бог нам на щодень дає. І довірятися тому Божому провидінню, що Бог бажає для нас завжди добра і гарного вибору. Нехай на початку цього нового року Бог буде з нами, Бог буде в нас, а ми, співдіючи з Ним, будемо в цьому світі впроваджувати мир і любов. Амінь.